Ми зробили сьогодні те, що не робив ніхто. Ми вперше в історії українського парламентаризму прозвітували про свою роботу. Тому що всі йдуть, обіцяють на вибори, золоті гори. Хватить дурити людей. Розкажіть, що зробили. Розкажіть, що зробили, чи виправдали довіру на минулих виборах, щоб люди потім мали можливість вирішувати, підтримувати чи не підтримувати. Тому сьогоднішній звіт у мій день народження – це не просто підбиття якогось там етапу в житті, а це те, що треба людям – правда, справедливість і звіт за свою роботу. Тому я йду на президентські вибори, але перед цим я прозвітував за свою роботу 4 роки в парламенті. До речі, хочу повідомити про те, що з'їзд, який ми проведемо по висуненню кандидата від радикальної партії на президентські вибори, відбудеться 22 січня 2019 року. 100 років від дня злуки українських земель. І ми йдемо на президентські вибори для того, щоб об'єднати Україну. Відновити мир, відновити порядок, дати людям добробут, нормальне життя, стабільність і впевненість в завтрашньому дні. Ми сьогодні опозиційна фракція, але ми найефективніша команда в парламенті, найсильніша. Будучи в опозиції, ми зробимо значно більше, будучи при владі. Але для нас ключове – це людям звітувати про свою роботу, щоб українці бачили і робили свої оцінки, щоб не дурили народ. Найгірше, коли людей дурять. Ідуть, за 3 місяці обіцяють золоті гори, після виборів потім ніхто нічого не розказує. Я не дам дурити українців. Я сам звітую і вимагаю того ж від іншого. Від президента, від усіх інших партій. Прийдіть перед виборами, прозвітуйте. Що ви зробили? На що ви потратили бюджетні гроші? Як ви розтринькали довіру людей? А якщо немає чого сказати, це означає, що просто бояться людей. Ми не боїмось. Тому ми вперше в історії українського парламенту провели звіт парламентської фракції. І на президентські вибори, а з'їзд по висуненню відбудеться 22 січня, ми йдемо з програмою дій, що вже зробили і що будемо робити далі. Оце те, що нас радикально відрізняє від усіх інших. Ми взяли це і зробили, на відміну від усіх інших, які говорять і нічого не роблять. Або роблять навпаки.